Замок Паланок став головним героєм анімації та розповів про свою історію, подорожуючи різними епохами. У такому незвичному та цікавому форматі, як для дітей, так і дорослих, презентували закарпатський мультфільм, тизер якого вже доступний загалу. Архітектура, події та видатні постаті різних епох представлять у двох форматах. Серіал на 10 серій по 4 хвилини в середньому кожна та повна версія на 40 хвилин. Ініціатори кажуть, завдання не з простих. Це свого роду виклик. Ціла команда з майже 20 фахівців працювали над мультиком 2 роки. На всі 100% впоралися з цим завданням. Це було складне завдання. Тим більше, що до завдання ми додали отакі нюанси, які стосуються інтеграції в мультфільм 2D-технологій і 3D-технологій. Тобто 3D-технології – це означає показати замок у сучасній формі, але замок не просто той, який існує, а й в тому, який він колись був. Автори ідеї, кажуть, балансували між доступністю подачі і сприйняття з історичністю. Вдалося деталізувати монети, створити тривимірну модель фортеці вперше до слова, а ще з новацій анімаційно показали події, наприклад, весілля, оживили мультяшних героїв, серед яких Курятович, Ракоці, також відтворили в'язнів. Виявилося, що найбільший замок Закарпаття найменш досліджений. Крім історії, проєкт має і освітні завдання. Наша мрія, щоб в замку місцеві школи проводили уроки краєзнавства для дітей, для того, щоб вони вивчали краще історію краю. І якраз цей мультик зможе їх зацікавити історією, полюбити її. Ну і третє – це промоція замку поза межами регіону і в самому регіоні, оскільки цей мультик дасть можливість залучити до відвідування замку і місцевих мешканців, які часто кажуть, що я там уже не бачив. Представлено багато споруд експонатів, які людина після перегляду, після прогулянки по замку чи після перегляду під час прогулянки по замку зможе знайти в різних куточках замку. Такий собі квест, да? Ми щось бачили або ще щось не бачили, да? І давайте це шукати. Задачою музею це привернути, окрім зберігання спадщини, є привернення уваги, залучення відвідувачів і знову ж таки утримання їх і повернення їх. Да? То саме цей продукт він якраз змушує їх повернутися, да, ще раз переосмислити, подивитись, побачити, пізнати, відчути по-іншому, зрозуміти по-іншому, ділитись інформацією. Замок, який живе, так позиціонує себе Паланок, і в мультику вдалося це відтворити. А ще анімація – туристичний продукт. І тут завдання, кажуть ініціатори, аби відвідування туристів зробити цікавішим і довшим. Зараз перебування в замку групи в середньому 1,5 години, індивідуальний – до 2 годин. А якщо подовжити до 3 і більше, то це викличе інтерес залишитися у громаді і, відповідно, витратити більше коштів. Дає можливість збільшити, напевно, поток туристів, а це для нас дуже важливо на сьогоднішній день. Буде створений новий зал, нова експозиція, а саме кінозал, де можна буде приходити 24-30 осіб, показувати цей мультфільм. Додатково гроші ми за нього не будемо брати, тобто це буде входити в вартість вхідного квиточка. Інноваційний продукт створили за грантові кошти та реалізували завдяки команді ентузіастів. Кінозал вже майже готовий. Це 8К-екран, якісний звук та відповідне оздоблення інтер'єру. З 15 квітня стартують перші сеанси, які будуть регулярними – тричі на день та на замовлення.